всім глядачам каналу «Студіо». Це програма «Громадський контроль». Говоримо ми напередодні Дня захисника України про те, що заслужили такі ті люди, які захищають наш мир і спокій на Сході. Власне, про їхні пільги, про їхні права, про те, що вони мають за те, що вони захищають нашу батьківщину і нас з вами. Отже, сьогодні гості нашої програми Іван Удут, голова обласної спілки учасників АТО «Карпатська земля». Костянтин Молнар, директор Мукачівського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Добре. Андрій Плеша, завідувач Мукачівської нотаріальної контори. В першій частині ефіру ми будемо говорити, власне, про пільги, про те, з якими юридичними питаннями мають ознайомитися учасники АТО. В продовження нашого ефіру будемо говорити про те, що які соціальні гарантії вони мають. Ну і, власне, не можу не почати з того. Пане Іване, для чого учасники АТО, учасники бойових дій пішли на Схід? Коли ви йшли на Схід, що ви чекали, для чого ви йшли і що вас мотивувало це робити? Перед початком я, звичайно, хочу привітати усіх учасників бойових дій, які приймали участь в антитерористичній операції, зараз операції об'єднаних сил і продовжують зараз захищати Україну на східних теренах із наступаючим нашим святом, Днем захисника України. Хочеться побажати мирного неба над головою, здоров'я, сили, як учасникам ООС, так і їх родичам. Ось. Продовження вашого запитання, то, звичайно, у 2014 році, коли почалася агресія, ніхто про пільги взагалі не знав, тобто всі йшли тому, що вважали своїм обов'язком. Це вже під час несення служби почали нам розказувати, що існує такий закон, який забезпечує наші соціальні гарантії, що ми будемо мати певні пільги. Ось. Тобто, першочергово, ми не за пільги йшли, і зараз так само ніхто за пільги не йде. Ви йшли стояти за мир і за свою батьківщину? Так, звичайно, тоді це був священний обов'язок, я згадаю, так само і зараз. І коли треба буде, коли буде необхідність мобілізації, але краще, щоб цього не було, то ми знову станемо на захист України. Пане Костянтине, в одному з інтерв'ю ви згадували про те, що чи не найбільше звернень до вашої спілки надання безоплатної правової допомоги є саме від учасників АТО? Ну, по-перше, я дійсно приєднуюся до цих побажань учасникам антитерористичної операції, зараз як було відмічено ООС, дійсно, щоб запанував в Україні спокій, мир, щоб родини не знали втрат, не знали, що таке втрачати близьких і рідних. Побажати всім учасникам здоров'я, злагоди, спокою, міра. Дійсно, безоплатна правова допомога – це як соціальний проєкт уряду, був створений у 2015 році, в липні місяці. Якщо прослідковувати тенденцію або питання, з якими зверталися учасники на той час антитерористичної операції, то можна відмітити деякі такі концепції. На початку, це друга половина 2015 року, зверталися бійці, які приходили з зони проведення антитерористичної операції, і для них актуальним було встановлення факту перебування в тій чи іншій зоні проведення і встановлення факту встановлення надання статусу, отримання статусу учасника бойових дій. Ми розуміємо, з чим це пов'язано, тому що багато хлопців йшли не через військомати, а йшли за покликанням серця, йшли самостійно, так називаємо добробати, добровольчі батальйони сформовані були, вони сформовувалися не за рахунок держави, а власними силами, власними почуттями хлопців. І на той час необхідність була така, що визнавати їх як учасниками бойових дій. Після того, як цей процес був взятий державою під контроль, вже зменшилися звернення, а на даний час взагалі їх перестало бути, тому що ті чи інші формування перейшли або в Нацгвардію, або в Збройні Сили України. Тому зараз такої необхідності нема. На даний час є така тенденція, що хлопці звертаються до правової допомоги. До речі, всі учасники АТО, всі учасники бойових дій і учасники антитерористичної операції, вони мають пільгу на отримання безоплатно як первинної, так і вторинної правової допомоги.
Якщо ми говоримо за Мукачівський місцевий центр, то він розташований в місті Мукачево, вулиця Пушкіна, 30. Хто знає, це напротив 19-го ліцея, напротив першої школи. Всі учасники бойових дій, учасники АТО антитерористичної операції мають право на отримання безкоштовної первинної і вторинної правової допомоги. Цю функцію взяла на себе держава, щоб наблизити людей до можливості отримання доступу до правосуддя. Зараз тенденція, з якою стикаємося ми, як працівники центру, це звернення цієї категорії осіб, цих наших хлопців, для того, щоб, допустимо, отримати компенсацію при звільненні із Збройних сил. Є питання, які порушують хлопці перед нашими спеціалістами, перед нашими адвокатами, перед юристами. Це щодо оскарження висновку судомедичної ВЛК, військово-лікарської комісії. Не все є випадки, коли вони не погоджуються із цими висновками, коли захворювання або поранення, або інше ушкодження здоров'я, які вони отримали під час проведення цих заходів, не пов'язують із проведенням, із захистом вітчизни. І тому мова йде про те, що зменшуються виплати компенсації за такі ушкодження, або взагалі відмовляються, не встановлюються відсотки захворювань, а це опять-таки впливає на виплату і так далі. От буквально цього тижня, не хочу називати прізвище, до нас звернувся один боєць, який зараз проходить лікування у військовому шпиталі. І що мене зацепило, він каже, оте поранення, оте ушкодження здоров'я, яке я отримав, воно було під час проведення антитерористичної операції. Взагалі він провів десь біля почти 2,5 років в різні періоди, це загальна кількість десь біля 2,5 років. Каже, але мене не цікавить відшкодування, мені цікаво просто, щоб було встановлено, що я був, що я отримав ці поранення. Каже, мені просто серце болить, що ті захворювання, ті пошкодження, ушкодження здоров'я, які я отримав, дехто не хоче визнавати, як це пов'язано з захистом батьківщини. Пане Іване, часто є ось такі випадки, які ще не пам'ятаєте? Є дуже багато таких випадків. Я продовжу, якщо мені дадуть слово. Зараз ще пізніше. Ось так, наприклад, згадав зараз одну ситуацію, де ми вже без юридичної допомоги, в принципі, я сам розумію цю процедуру, де проходить виплата, добре обізнаний із порядком призначення неодноразової виплати в разі смерті, каліцтва, контузії, поранення, яке є. І стикнулися з таким питанням, що боєць у 2014 році мобілізувався до Збройних сил України. Але через певний період служби в АТО він отримав травму, коли вже приїхав додому, тобто внаслідок участі в бойових дій на дому виявилось, він був комісований, але хотів далі йти служити, тобто мобілізувався вже по наступній хвилі мобілізації і знову звільнений через то каліцтво, так можна сказати. Ось. І потім, вже коли ми створили спілку, ми подивилися документи, тобто йому вдалося оформити третю групу інвалідності, тобто він дійсно її заслуговує, але порядок призначення тої одноразової виплати зараз дуже проблемний, вже тягнеться 2 роки. Я думаю, що все-таки прийдеться нам до вас звернутися, тому що то треба відкривати вже справу на керівництво прикордонної служби у дому питання, що вони гальмують процес виплати. Тобто є такий нюанс, що людина служила в Збройних силах України, потім у прикордонниках. В Збройних силах вона отримала каліцтво, а у прикордонники звільнили. Тобто Збройні сили не можуть заплатити, тому що по тій же постанові звільнення розрахунок здійснює частина, яка його звільнила останньо, тобто прикордонники. Розумієте, прикордонники кажуть, що не у нас він отримав травму, чому ми маємо платити? Так, 2 роки вже листуємося, є цілий том листів, ну, а толку поки що ще нема. Ось. Як діяти в таких випадках? Питання і до пана Андрія, і до пана Костянтина. На жаль, є така ситуація, трошки, будемо казати, законодавство трошки не встигає за цими подіями. Життя набагато інтенсивніше і набагато
стрімкіше суспільство розвивається і взагалі відносини в суспільстві набагато такі актуальніші. Держава із своїм законотворчим потенціалом, із тим законами не встигає за цими подіями. Це є колізія, але ці всі питання вирішуються лише в судовому порядку. Через встановлення факту, через інші, але в будь-якому випадку в судовому порядку. Такі випадки є, вони не поодинокі, як правильно було зазначено. Ми намагаємося вирішити ці питання. На жаль, поки що таких позитивно здобутих випадків у нас є небагато, але вони є. Ми вивчаємо досвід в інших регіонах України. Ми не залишаємося одні з цими проблемами тільки в Закарпатті. Ми дивимося, як діють наші колеги в інших регіонах, переймаємо самий кращий досвід. От, і по мірі можливості, по мірі нашої компетентності намагаємося допомагати. Якщо у вас є такі випадки, у нас є адвокати, у нас 18 адвокатів, які працюють з Мукачевським місцевим центром. Частина з них, вони не всі спеціалізуються на цій темі, це тема досить така складна, тематика, складна у нас складна і потребує таких серйозних знань, познань і навичок. Але ми намагаємося допомогти в цьому плані. Так що, якщо у вас будуть такі випадки, звертайтеся, ми по мірі своєї можливості і компетенції допоможемо. Я ще хотів додати, коли ви починали говорити про добровольців, які приймали участь в АТО, то переважній більшості частини України, вони так законом і не визнаються. Тобто, якщо батальйони, які були раніше створені, вони не вступили до Збройних сил чи до Національної гвардії, тобто ті хлопці, які служили в тих добровольчих батальйонах, вони не можуть отримати статус учасника АТО, але регіони у межах своєї компетенції приймають в областях, на рівні областей, положення, де тим бійцям видається посвідчення добровольця учасника АТО, яке, в принципі, прирівнюється до учасників бойових дій, але діє тільки в межах області. Ну, в принципі, основна частина пільг на них так само поширюється. Скажу більше, що в Закарпатті вже теж таке положення прийнято, але, здається, ще не вступило в дію, але найближчим часом вже вступить дію. Тобто у нас проблем із цим не буде. Тобто ті хлопці, які були добровольцями, якщо вони зможуть якось документально чи десь на відео, чи фотографіями довести потім свою участь, то вони отримують такі статуси так само. Пане Андрію, таке питання до вас. Наскільки часто є зверненнями саме до нотаріату? З яких проблем звертаються учасники бойових дій, учасники АТО? Я скажу, що дуже рідко звертаються, дуже рідко. Як правило, звертаються на доручення по розпорядженню майном. Це основна, коли їдуть вже безпосередньо на територію там, участі у Донецьку і Луганську області. Із заявами можуть звертатися. Слава Богу, спадщинами там ще не було такого. Не є дуже такий, каже, часто, що гинули там на тому. Та й не зверталися. Ну так, ми в основному Мукачевська державна контора, ми, по яких найбільша категорія справ – це заяви, доручення, заповіти. Кстати, заповіта мені ані раз ще не було, щоб учасник. Та хлопці молоді в основному, та заповіти не думають. Тобто, ну, таке дарування, купівля-продаж ніхто ще не було. Ну, але, власне, в нотаріату теж є певні пільги, так, для учасників бойових дій, для учасників. І держмиту, і послуги. Да. Тобто можуть до вас звертатися. А ви можете сказати, це буде дуже цікаво для багатьох учасників, тому що є різні нотаріуси, я, в принципі, знаю. Не заходять до державну нотаріальну контору. Нехай заходять. У державну там вона отримує безкоштовно. Так, є таке можливість, щоб безкоштовно не оформили. Да, тому що я знаю, ну є. Ну там є, розумієте, є такі, що перевірка, там обтяжень, все то бланки, то, ну, то обов'язкові платежі там. А так може, да, їм держміту, послуги. Я думаю, багато хлопців буде дивитися наше сьогоднішнє інтерв'ю. Самодешевше, то державна нотаріальна контора. Можете сказати адресу, щоб хлопці потім знали? Там, де і центр надання адміністративної безоплатної правової допомоги. Пушкіна 30. Ми там рядом. Тому що ви так озвучили, що там будуть скидки зараз, всі будуть до вас ходити. У центр і потім заходити до нас. Ну це, звісно, що не реклама, але на ті пільги, які ви маєте право, так, тим більше, що це держава за кошти платників податків оплачує ці всі послуги, тому я думаю, що є сенс учасникам бойових дій знати. Учасники бойових дій звільняються від послуг.
Одне з, напевно, з найболючіших питань – це забезпечення державних пільг, зокрема, матеріальних, скажімо так, про те, що ми говорили минулого тижня. Зокрема, це право на землю, право на компенсацію на ремонт житла. Питання до вас усіх. Що є болючим і як вирішувати ці питання? Болючим є два питання – як земля, так і житло. Я думаю, житло навіть буде на першому місці перед землею. У нас хлопці навіть не надіються, що десь у Мукачеві чи в Закарпатті колись для когось будуть щось видавати, так як написано, що хлопці мають переважне право на отримання житла. Це, звичайно, такі міста, як Львів, Київ. Це просто мрія, щоб там жити. Там взагалі друге відношення. У нас нічого у цьому напрямку не робиться, але після зборів спілки, які відбулися місяць тому, тобто ми визначили пріоритети, щоб все-таки збудувати якесь соціальне житло. І зараз вивчаємо нормативну базу, як у цьому напрямку нам рухатись далі. Тому що ми, скажу так, народним словом, нульові поки що в цьому, але я думаю, у нас вийде. Пане Костянтине, неодноразово озвучували ми через наш ефір про те, що, наприклад, в Мукачеві частину ділянок виділили так людям на землях, які не можна було виділяти, тому що це землі Міністерства оборони. Хто за це відповідальний і що ви скажете воїнам, колишнім, теперішнім, як їм діяти, чи набратися терпіння, чи до когось звертатися, як вони юридично правильно мають поступати в цих випадках? Ну, дивіться, наскільки мені відомо, в минулому році, якщо я не помиляюся, в січні місяці минулого року було самомасово видано учасникам бойових дій, учасникам АТО, земельних ділянок для індивідуального житлового будівництва. Після того цей слой проблеми взагалі був спав. До нас не зверталося більше, до нас не приходили бійці із цією проблематикою, з цією проблемою. До речі, хочу сказати, що за цей рік 42 особи до нас звернулися за правовою допомогою, це учасники бойових дій, учасники АТО, в до Мукачевського центру. Але з цією проблематикою жодної людини у нас цього року не було. Значить, навірно, влада, десь органи місцевого самоврядування знайшли момент, знайшли можливість, якщо не всім, то частково вирішити цю проблему. Наскільки мені відомо, по місту Мукачево, це взагалі чи не найбільший відсоток вирішених проблем з приводу виділення земельних ділянок. Так, да, бійців багато, але вони є. Проблема ця є. Є ще проблеми. Є хлопці, які ще не отримали цю земельну ділянку. Ну, але по мірі можливості вона владою вирішується тут. Ну, це питання органів місцевого самоврядування в правовий спосіб. Але це консультаціями до вас може звертатися? Обов'язково. І ці консультації будуть безкоштовно. По земельному питанню, просто вам так повім, що Мукачівська влада вирішила питання, надавши дозвіл на розробку проєктної документації. Але фактично землю отримало тільки 228 учасників АТО. 430, де в січні наймасова була видача учасникам АТО, то тільки дозвіл на розробку проєкту. Хлопці розробили, але вони землю не приватизують, так як вона знаходиться у відомстві Міністерства оборони України. Тобто, де є проблема. Зараз просто міська влада хлопцям задурює. Музикає переліза, що ось вирішиться питання. Ну, питання, по суті, я більш ніж переконаний, що в районі Івана Франка на сьогодні і в найближчий час 100% не буде вирішено, тому що йде війна і ніхто землі Міністерства оборони України не буде видавати. І тут ми запропонували просто такий варіант, як грошова компенсація для учасників. От треба розуміти, що так, в Мукачеві не буде стільки землі, щоб задовольнити потреби учасників АТО. І треба врахувати, що прості мешканці, ми не розрізняємо себе якоюсь категорією, пільгою, що ми стоїмо над кимось. Тобто всі люди ми однакові, і звичайні мешканці міста Мукачево мають право на отримання землі. І була запропонована концепція грошової компенсації. Але влада не хоче цей варіант розглядувати, так як вони вважають, що це незаконно. Хоча можна подивитись практику других міст. Знову візьму приклад Львів, що Львів місто видає кожен рік для 1000 учасників бойових дій по 100 тисяч гривень. Це вони видають не компенсацію, я вивчив їхню базу по землі, вони дають гроші на поліпшення соціально-побудового становища, тобто на ремонт житла і таке інше. І вбивають цим же двох зайців. Перше, хто
отримує 100 тисяч, він випадає із квартирної черги, тобто він вже не має права отримати квартиру. І друге, він у межах міста не буде отримувати земельну ділянку. Які, просто... Якщо ось такі питання виникають, то юристи можуть якось допомогти, надати принаймні юридичний супровід? Супровід юридичний може отримати, але в будь-якому випадку це питання лежить в площині вирішення органами місцевого самоврядування. На жаль, ці питання в судовому порядку чи в інший спосіб вирішити неможливо, крім знайти діалог із органами місцевого самоврядування і разом із Міністерством оборони, так як наголосив наш гість, що Міністерство оборони не передало свої землі в органи місцевого самоврядування, а органи місцевого самоврядування роздали їх, не маючи підтвердження, я так розумію. На жаль, оці питання в судовому порядку і в такий правовий спосіб вирішити неможливо, поки не буде знайдений компроміс між владою і органами місцевого самоврядування. Як то кажуть, варто сподіватися, ця частина нашого ефіру закінчується. Якщо є у вас ще питання один до іншого, куди звертатися? Звертатися вже сказали, куди. Вже знаєте, куди, так? Пане Андрію, пане Андрію. Ще раз наголошуємо, як Державна нотаріальна контора, міська Державна нотаріальна контора, так і Мукачівський місцевий центр з надання безоплатної вторинної правової знаходиться в місті Мукачево, вулиця Пушкіна, 30. Ми будемо раді бачити кожного, хто прийде до нас за безкоштовною, безоплатною правовою допомогою в рамках первинної правової допомоги отримують всі. В рамках вторинної правової допомоги, тобто представництво судді і складання якогось процесуального документа, це лише пільгова категорія осіб, які передбачені статтею 14 закону України про безоплатну правову допомогу. В цьому переліку також є і учасники АТО, антитерористичної операції, учасники бойових дій. Я кажу, будемо раді бачити, хоча я би не хотів, щоб люди зверталися до нас, коли є проблеми. Хай просто приходять порадитись, поспілкуватися. Я згадав одне питання, я вам хотів задати, які дії учасників бойових дій, коли до них приходять додому працівники правоохоронних органів із оглядом. Тобто, недавно був випадок у нашого побратима, до нього вломилися працівники поліції, до речі, не Мукачівської, а Свалявської. Нібито вони когось Сваляві знайшли, який сказав, що він привозив із зони проведення АТО зброю. Ну, тобто вони виламали двері, все обшукало вдома, але нічого не знайшли. Ну, це порядна людина, він працює на роботі. І так вийшло, що стид на вулицю, тому що ви розумієте, що там сусіди скажуть, там жінка, маленька дитина недавно народження, і всі там перелякалися. Які дії, якщо десь таке? Тому що зараз я так, коли почав розбиратися, виходить, що якщо хтось каже, що в когось десь є зброя, і все, там я постановив, тут і все. Першочергова підозра і так далі. Так, кажуть, маски-шо. Зрозуміло питання. Дивіться, люба процесуальна дія, яка вчиняється правоохоронними органами, це може бути і прокуратура, і поліція, і СБУ. Ці огляди помешкання обов'язково проходять з ухвали суду. Не може працівник поліції лише з однією підозрою, або там одна бабка сказала, і він прийшов подивитися, він не має права увійти в приміщення, не маючи ухвали суду на проведення от такої слідчої дії. Значить, в першу чергу має бути обов'язково ухвала суду на проведення. Якщо є така ухвала суду, обшукуваний, тобто особа, у якої проводиться ця слідча дія, вправі вимагати забезпечити йому право на захист. Особа має право запросити адвоката або фахівця, і особу, який довіряє, ну, як правило, це і адвокат, бути присутнім під час проведення такої дії. Це забезпечить його від можливих неправомірних дій з боку працівників міліції. Обов'язково треба зазначати, що якщо така дія проводиться працівниками поліції, обов'язково треба зазначати, що я вимагаю, щоб під час проведення такої дії був присутній адвокат. Якщо поліція, якщо сама особа не може забезпечити собі адвоката, це зобов'язано зробити правоохоронні органи. Тобто вони не мають права війти, поки не буде наданий адвокат за вимогою особи, де буде здійснюватися обшук? Вони мають право війти,
Але проведення цієї дії обов'язково в присутності адвоката. Ми розуміємо, що адвокат є фахівець в цих питаннях, і мова йде не лише про те, що адвокат може забезпечити права і особисті права обшукуваного, але і забезпечити тим самим законність проведення того чи іншого, тої чи іншої слідчої дії. І в майбутньому, якщо справа дійде до суду, не постане питання про визнання цієї дії незаконною. Так що адвокат, коли є присутній під час проведення таких дій, він є гарантом забезпечення для обох сторін, як для обшукуваного, так і для тих, хто проводить обшук. Раджу в таких випадках обов'язково звертатися до адвокатів і пропонувати їм приймати участь у цих діях. А якщо прийшов обшук, там вся хата перевернута, можна якусь компенсацію вимагати, якщо там вони не знайшли, це було хибні показання? Можна класти питання про, це вже в рамках кримінального провадження. Мова не буде йти про відшкодування, мова може йти лише про то, наскільки, чи були достатньо підстав для проведення цих обшуків. Ми говоримо, що працівник поліції не прийшов сам просто проводити, у нього була ухвала суду. Інколи люди думають, що якщо працівник поліції прийшов, навіть маючи ухвалу суду, він вправі його не пустити. Не вправі, він зобов'язаний запустити працівників правоохоронних органів для проведення такої дії, тому що вона визначена процесуальним кодексом, і на це є ухвала суду. Він зобов'язаний пустити, тому що мова може йти про опір працівнику міліції, або і там вже інші статті. Якщо, я так рахую, якщо людина, це з такої точки зору, якщо людина ні в чому не винувата, і вона не відчуває за собою ніякого кримінального минулого, і не боїться в тому, що будуть проведені такі заходи, я не бачу перепон, якщо працівники поліції виконують свої обов'язки. Це їхній обов'язок. Ми теж маємо розуміти, в поліції працюють теж наші люди, діти, чиїсь це. Але вони це роблять не тому, що їм так захотілося, вони виконують свій обов'язок. Ми маємо це розуміти. І якщо я впевнений, що в мене нічого немає, я не бачу перепон для того, щоб вони провели у мене обшук. Дякую вам. Власне, продовжуємо наш ефір, і в наступній частині ми будемо говорити про надання соціальних пільг. Не перемикайтеся, залишайтеся з нами. Я нагадую, говоримо ми сьогодні про пільги і про ті права, на які мають учасники АТО, учасники об'єднаної операції та учасники бойових дій. Залишайтеся з нами. Ми продовжуємо нашу програму. Я нагадаю, це громадський контроль. І говоримо ми сьогодні про пільги, які мають учасники АТО. Говоримо ми про це все напередодні Дня захисника України. Отже, я представляю вам наших гостей. Оксана Фізер, заступник начальника відділу пільг управління соцзахисту населення Мукачівської РДА. Тімея Вайс, начальник відділу персоніфікованого обліку управління соцзахисту населення Мукачівської райдержадміністрації. Ну і Іван Удут, голова обласної спілки учасників АТО «Карпатська земля». Пане Іване, давайте тоді одразу переходимо до запитань. Що б ви хотіли дізнатися для себе, для ваших побратимів щодо соціальних пільг, щодо забезпечення паливом, житлом, пільгами на охорону здоров'я, на ці всі речі? Ось, будь ласка, дівчата готові відповісти на ваші запитання. Я задам такі питання. Найболючіше це ви представляєте Мукачівський район, тобто, що цікаво, є різниця в місті району, це забезпечення твердим паливом учасників АТО, тобто ті, які не мають вдома встановлені газові лічильники, а отоплюються дровами. Як проводиться оплата такої послуги, пільги? Держава гарантує учасникам бойових дій з числа АТО житлово-комунальні пільги. Це включає в себе 75% на компенсацію за газове отоплення, електроенергію, вивіз сміття. У випадку, коли учасники бойових дій не мають отоплення газу, їм компенсовується вартість твердого палива готівкою. Для цього хлопцям необхідно звернутися до нас в управління у відділ персоніфікованого обліку і принести довідочку з газового господарства про те, що по даній адресі відсутня газифікація. Щороку держава визначає вартість твердого паливу і їм компенсується 75%. На сьогодні це 1718 гривень.
Це учасники бойових дій. Ні, одноразова на рік. Тобто це виходить, по суті, то скільки, 2-4 кубічних метра дров можна закупити. У районі створена координаційна рада, квартально збирається рада, вирішуються нагальні питання учасників бойових дій. І на одній із таких нарад було озвучено Сергієм Володимировичем, що громадські організації підготували списочки сімей, які у дуже скрутних знаходяться зараз матеріальних умовах. Голова спілки Мукачівської, Мукачівського району Юрій Кіпенеч недавно зайнявся цим питанням. Тобто є позитивна відповідь, поки що не для 15 сімей, але робота буде продовжуватись. Просто треба, щоб пришвидшилось, поки що тепло, хто знає, як скоро морози прийдуть. Яка кількість потребує такої допомоги з спілки? Перепрошую? Кажу, яка кількість приблизно учасників потребує? Близько 50 чоловік. Близько 50? Так, близько 50. Точно на цьому цифру не скажу, ну до 50. Дуже таке ще цікаве питання забезпечення санаторно-курортним лікуванням. Тобто є такі проблеми, що хтось взагалі ніколи не їздить, хтось десь їздить, чи рік, через ну, хто розумніше, той ходить до вас. Це питання дуже для мене болюче, тому що зараз у мене якраз була по цьому проблема. Оздоровлення здійснюється через тристоронню угоду. Підписуємо управління, санаторій, який надає послуги, і учасник бойових дій. Для того, щоб отримати санаторно-курортне лікування, попередньо мають з'явитися до нас з формою 070, це від медичних установ, від лікарів, які санаторії вони потребують. Стати на облік, тоді ми подаємо потребу в департамент соціального захисту, що стільки людей потребують оздоровлення. Для того департамент виділяє кошти, за які ми маємо закупити їм путівочки і оздоровити. На даний момент в мене на черзі стоїть 18. От як зараз прийшлося йти в санаторій, повірте мені, йти нема кому. Чому? Вони молоді хлопці. Або працюють, або вони є за межами кордону на заробітках, або санаторії, які вони хочуть, з нами не співпрацюють по тристоронніх угодах. Бо тристороння угода що передбачає? На них держава виділяє 8216 гривень на одну путівочку. Вартість путівочки, якщо брати так, дорожча, вона біля 13 тисяч. Не всі санаторії бажають оздоровлювати учасники бойових дій. А є така можливість, що в межах норми 8 тисяч ви оплачуєте, а можна доплатити, так? Так, так. Але я кажу, от зараз у нас було дві путівочки, ми заключили договір з санаторієм Поляна. І от буквально вчора вирішилась проблема, я вже так 16-го має бути заїзд, їхати нікому. Санаторій Поляна? Так. І от і получилося так, що прошлий рік людина була в санаторії, і цей рік поїхала, тому що не було бажаючих, хто все молоді. Вона просто більше смисльона. Я просто... Але це був людина, учасник бойових дій, старший трошки мужчина, він вже не працюючий, то йому легше вирватися. А є багато хлопців, які працюють на роботах або вже використали свою відпусточку, не можуть піти. Але ж я теж не можу оздоровити їх тоді, коли вони хочуть, тому що в санаторії є свої заїзди. Тобто я пишу лист, прошу, що оздоровити. Вони мені кажуть, от є такий термін. Хтось або вже використав свою відпустку, або в той період не можете. Так що проблема в цьому є напрямку. Бажаючих багато, а йти теж не дуже хочуть. Пані Тімає, скільки учасників АТО перебуває на обліку, з якими проблемами найчастіше звертаються? На обліку перебуває більше як 450 чоловік. На що вони мають право? Вони мають право на житлово-комунальні послуги в межах встановлених норм і відсотків. Тобто особи з інвалідністю мають 100% знижку по оплаті за житлово-комунальні послуги. Учасники бойових дій мають 70% знижку. І сім'ї загиблих мають 50% знижку. А родини учасників АТО, таке питання до вас обох, які мають пільги? Ну, це 50% на відшкодування вартості житлово-комунальних послуг. Ще одним, чим можуть скористатися, сім'ї загиблих, які не мають власного житла або перебувають у них погіршені умови, можуть звернутися у місцевий орган. Для нас, Мукачівського району, це сільські селищні ради, для того, щоб їх взяли на облік для покращення житлових умов. В разі, коли приймається рішення виконкомом сільських селищних рад, їх беруть на облік, нам подаються документи. Ми збираємо комісію, на якій засідаємо, і згідно Житлового кодексу вираховуємо площу, на яку мають право дані сім'ї, і розраховуємо вартість тих квадратних метрів,
і виплачуємо їм грошову компенсацію для придбання власного майна. На протязі оцих 3 років вже було 2 сім'ям загиблих придбано житло. Також на таку компенсацію мають право особи з інвалідністю внаслідок війни 1-ї і 2-ї групи. Протягом 3 останніх років було придбано житло 5 особам з інвалідністю 2-ї групи. На даний момент у нас на облік звернулася одна сім'я загиблого із села Клячанова. На 2-й рік, якщо все буде добре, я думаю, буде їй придбано житло. Щодо цієї теми, є у вас питання? Я хотів так загалом підчеркнути, що питання пільг є дуже складне. Ось санаторії саме багато би хто, повірте, поїхали. Просто є низьке інформування. Я розумію, що 450 чоловік ви не зможете, якби ви не старалися оповістити, що, наприклад, через тиждень можна поїхати в санаторії Поляна. Просто треба розуміти, що то. Але через нас і не всі мають право. Через нас іде лише рядовий склад. І ті, що демобілізовані або звільнені в запас. Так, якщо хто при міністерствах, при відомствах, ті забезпечуються ними. У мене є така ідея, зараз шукає фінансування наша команда. Ми хочемо створити мобільний додаток, який буде називатися «Учасник бойових дій», де ми хочемо просто закласти дорожню карту повністю, що, як пройти коротко. Тому що є багато таких вже текстових версій документів, товщиною книжку «Війна і мир», ось, і де буде, якщо учасник бойових дій десь знаходиться в якомусь місці, там буде повністю розписані місцеві пільги. Це таке пільга, наприклад, якщо учасник бойових дій, учасник АТО їде у Львів, то йому надається безкоштовний гостей там на ночівлю. Мало хто буде знати, ну, наприклад, там ми будемо намагати ці всі такі місцеві також пільги помістити в тому додатку. Ну, такі у нас є дорожня карта. Це розроблена департаментом соціального захисту, де коротко викладено все, на що мають право, що гарантує держава для учасників бойових дій. Коли вони до нас звертаються на облік, ми їм вручаємо, нехай коротко, щоб знали, що їм можна і куди для того, щоб то отримати, треба звертатися. Щодо субсидій, не можу вас не запитати, зараз є багато змін. Чи стосуються вони учасників бойових дій, учасників АТО? Виокремлення у поняттях субсидії учасник бойових дій, учасник АТО нема. Субсидії – це є для всіх громадян. І там вже, згідно закону, для них виключення немає. Тобто, як для всіх, так і для них. Але вони у випадку, якщо їм не сім'ї їхні не виходить субсидія, можуть звернутися за пільги. Пільги їм гарантує держава, незалежно від доходу, незалежно від того, чи вони працюють, чи не працюють. Ви скажіть, будь ласка, трошечки детальніше, який порядок отримання пільг? Для того, щоб стати до нас на облік, потрібно тільки посвідчення учасника бойових дій і довідку про антитерористичну операцію. І ми вносимо їх в єдиний державний автоматизований реєстр пільговиків. Кожен місяць йде електронний обмін з підприємствами-надавачами послуг. Нічого важкого нема. Вони один раз стали до нас на облік і забезпечені пільгами. Хочемо наголосити на те, що пільга розповсюджується на сім'ю учасника бойових дій, але в сім'ю входить так, жінка і дитина. Батьки не входять. І непрацездатні. Ну, батьки. Багато приходяться на утримання. Так, так, бо багато приходять батьки молоді, вони, от в мене немає, ну, яка, дай Бог, буде сім'я, буде жінка, ну, на даний момент ви поки що вас сам. Ще учасники АТО і сім'ї загиблих, їхні діти, вони мають право, які навчаються у професійно-технічних і вищих навчальних закладах, мають право на соціальну стипендію. Є це таке, теж не всі знають. Так але що... давай, я можу про це трошки більше розказати, так як зараз я студентом також магістратури. Ну, і то, що законом передбачено, що учасникам бойових дій надається право на безкоштовну освіту, воно не зовсім є правильним, тому що я бажаю за навчання, тому що там в тому законі знизу пише, що порядок визначається постановою Кабінету міністрів. Вони її не зовсім правильно там так складають, що нема такої можливості учасникам АТО вчитися безкоштовно. Для дітей є, але для самим учасникам постанови пише до досягнення нею 23-річного віку. Ну, це все одно, що зараз ветеранам Другої світової війни сказати, ми їм виплатимо по 100 тисяч гривень, якщо вони мають до 30 років, їх немає ж таких, так само, до 23 років. Правова колізія. А я хотів запитати, що саме на вас, от
Зараз будь-хто може дати сказати, що він учасник АТО. В київських метро багато продається посвідчення учасника бойових дій, де просто можна ліпити фотографії, написати прізвище, все до вас подати. Чи якось центри соцзахисту населення перевіряють інформацію, яка їм надається? Чи він дійсно є учасник бойових дій, чи він не дійсно? Чи він купив у метро і зараз? Для цього ми беремо ще довідку про безпосередню участь. Довідку сьогодні на принтері цвітному можна. Тобто ви в суті не робите запити військові частини? Ні. Забавно, бо я думаю, що багато людей, аферистів, цим користуються. На мене є такі думки. Ну і на сам кінець, якщо можна, розкажіть коротко ще раз, нагадайте, куди звертатися, тому що ці пільги, які, скажімо, мають учасники АТО на Мукачівський район, вони поширюються безпосередньо на всіх, які на території України проживають, так, громадяни України? До нас можуть звернутися учасники бойових дій з числа АТО, а також особи з інвалідністю прирівняні до інвалідів війни Мукачівського району, які приписані або проживають у Мукачівському районі. Ми знаходимося на місто Мукачево, вулиця Миру, 18, у кабінет номер 2 або у кабінет номер 14. Пані Тімея, ще раз, якщо коротко наголосити, на що мають право учасники АТО? На які пільги? Ви вже сказали, так? На відшкодування вартості виплати твердого палива раз у році, скрапленого газу, на житлово-комунальні послуги, теж в межах норм та відсотків. Санаторно-курортне лікування, професійна адаптація, покращення житлових умов, виплата одноразової допомоги до 5 травня. Лікарські засоби в Мукачівському районі, як проводиться відшкодування? Тобто законом передбачено також безкоштовне отримання лікарських засобів. Я знаю, що Мукачеві воно працює, в принципі, більш-менш працює. Як воно відбувається в районі? Тому що нещодавно був скандал в Віршавському районі, тобто учасникам бойових дій в АТО не виділяють ці. У нас проблем не було, не зверталися хлопці. У нас є центр первинної медичної допомоги. Туди звертаються, там прийнята районна програма на від безкоштовних ліків. Туди звертаються з рецептами, їм підписують, і вони можуть йти в аптеки, які надають ці послуги, безкоштовно навіть отримувати ліки, які передбачені цією районною програмою. А це якісь це не є багато таких аптек у нас? Я, якщо не помиляюся, дві. Ну, я не знаю, не можу говорити, бо не знаю точно, які мають право. Там їм скажуть, куди вони мають звернутися. Я дякую вам за те, що ви прийшли сьогодні у програму. Ось в такому живому спілкуванні. Іван, як представник спілки учасників АТО, так ви зі свого боку. Тобто, який висновок можемо зробити з сьогоднішніх розмов і з попередніми гостями із вами про те, що людям варто знати про те, на що вони мають право, і варто звертатися і відстоювати свої права. Що скажете на сам кінець нашим глядачам? Хочу приєднатися до привітань захисникам нашої вітчизни. Хочу їм побажати, як вже було сказано, мирного неба, благодаті, миру, спокою. І щоб вони повернулися додому, до своїх сімей, здоровими, і забули про цю страшну біду, яка у нас зараз відбувається. Нашим глядачам я нагадаю, це була програма «Громадський контроль. Миру нам добра і нарешті закінчення війни». Побачимось, все в нас буде добре.